У Саудівській Аравії заарештували єгиптянина за те, що снідав з коліжанкою. Чоловік виклав у соцмережі відео, на якому вони розмовляють і жартують із жінкою у хіджабі, з якою вони разом працюють у готелі. Та в Саудівській Аравії така поведінка незаконна. Чоловіки і жінки, що не перебувають у стосунках, мають сидіти окремо. Кадри обурили користувачів інтернету, тож єгиптянина викликали в Міністерство праці, аби нагадати йому правила.